Мої вітання всім підписникам і глядачам каналу Дені 3D. Ми продовжуємо проходження детективного екшену «Убитий душа підозрюваного». Попередні серії ми за допомогою оцього котика змогли дістатися горища. І тепер для того, щоб дістатись дівчинки, нам залишається, схоже, пройти тільки оці от двері. Тому що інших ходів у нас немає. Заблоковано трясовиною. Ух. Після котика значно вище ми виглядаємо вже, дивлячись на цей світ. Так, подивимось. В ліфт ми зайти не можемо, отже, якийсь дух у вікні відображається. Отже, наш шлях тепер в цю кімнату. Подивимось, що тут буде. Вот она, наконец-то. Нарешті ми її знайшли. І чому я все время теряю ключи? Как же до неё достучаться? Отже, нарешті ми знайшли дівчинку, яку так довго шукали протягом кількох серій. І наша детективна здібність допомогла нам відшукати чи не єдину зачіпку по нашій справі. Отже, у нас нове завдання. Нам потрібно якимсь чином з'ясувати, що їй відомо. Давайте оглянемо кімнату. У нас там є, пам'ятаєте, кілька ось історій примар, які ми, як правило, ще не відкрили, бо нам не вистачає кількох завжди зачіпок. От могила утопленника, нам одного бойлера не вистачило, оцих пилок дві штуки, ну а вічного вогню тут ще досить багато. Якщо оглянемо кімнату на предмет різних речей. Так, що це було? Газета. Поки що нічого нам не трапляється в очі. Можливо, в сусідній кімнаті. Так, бачимо, що можемо вселитись, але спочатку все-таки подивимось. Можливо, ми щось зможемо корисне відшукати. Так. Ще одна кімната на горищі. І, мабуть, вона тут не одна, ця кімната. Бачимо продовження. Так, і ось якийсь ментальний слід. Це наша пилка, і нам залишилось знайти лише одну таку от пилу для того, щоб дізнатися одну з історій примари. Дивимось далі. Це схоже на якесь відвернуте дзеркало. Більше нічого не бачимо. Так, що ж у нас тут в наступній кімнаті? Бачимо якісь духи також. Два з них сидить, один стоїть. Можливо, вони зараз щезнуть.
Так і є. Так, в цьому куті теж нічого немає. Це, мабуть, шафа. І тут так само нічого немає. Може, знайшли тільки одну пилку. Хоча ні, дивіться, у нас тут ще й на стіні щось є. Ох, нічого собі. Це якийсь малюнок. Давайте трошки відійдемо далі, щоб краще роздивитись. Це якийсь малюнок, якийсь незрозумілий нам поки що. Навіть уявлення немає, що це може бути. Добре. Це демони. Бачите, у нас з'являється нова уліка. І подивимось, куди вони відправляють. Так, у нас відкрилось нова справа додатково відкрилась. Називається вона «Послання примари». І от перша ластівка – це от малюнок. Малюнок навіть кращим з нас загрожує небезпека. От так от ми на стіні знайшли, треба уважніше дивитись. Можливо, ще щось знайдемо. Насправді темно в кімнаті на горищі, тому нелегко так побачити щось. Добре, вертаємось до дівчинки. І подивимось, що вона думає. А ні, ми не можемо послухати її думки, тільки вплинути на неї можемо. А для того, щоб на неї вплинути, на її спогади, нам необхідно відповісти на запитання, що змусить її подумати про дзвонаря, про цього маньяка. У нас тут безліч різних зачіпок, різних улік, і знову у нас три жетони, три спроби. Для того, щоб отримати і одна правильна відповідь. Давайте почнемо зліва направо. По порядку. Так, отже, багаж, скло, подарунок мами, свідок в бігах. Можливо. Одна зачіпка. Вбивця у пошуках. Вірогідна ціль. Фото, так, церква, треба подумати, і що це у нас таке, пошкодження, в стіні, мабуть, отже, імовірніше, про дзвонаря, можливо, їй нагадають оці спогади. Я схиляюся до вужчого кола оцих чотирьох. Це свідок у бігах, одна зачіпка, вбивця в пошуках і вірогідна ціль. Давайте подумаємо. Можливо, на неї вплине саме спогад про вбивцю. Вона то бачила, що він когось шукає. Хоча вона знала, що шукає він, напевно, її. Так? Можливо. Одна зачівка. Добре, тоді схиляємося до думки. Свідок в бігах. Чому вона має жити зараз на горищі? Ну, спробуємо. Ця зачіпка вказує на те, що вона бачила, як наш детектив
боровся з вбивцею, і вона, можливо, щось помітила. Так, правильна відповідь. Убирайся к чорту! Прокляття, якщо ти ще раз в мене вселишся, ти не маєш права взваливати на мене свої так, проблеми. Так, хватит. Я розыскиваю свого убийцу, того, хто час назад чуть не напав на тебе, і якщо... А як вона його бачить? Ти мене бачиш? Бачиш? І слышиш? Цікаво. А чорт, я понял. Ти же медіум. Похоже, я самый большой везунчик на свете. Нашел идеальную помощницу. И чего вы все время к нам цепляетесь? Помогать копам — это не какая-то там привилегия, а самая настоящая ловушка. Я не информатор, не партнер, не друг. Ничего вам не должно. Как, впрочем, и вы мне. Да-да, я все понял. Ты крутая, ладно. Но он круче. Ты видела, на что он способен. Он охотится на тебя или на того, кто тебе дорог. И тот, кто ему нужен, пусть радуется, что вообще еще жив. Я могу его остановить. А ты помочь мне в этом. Просто ответь на несколько вопросов. Мне жаль. С тобой произошло ужасное. И ты... Ты меня спас. Ладно. Что? Ну що ж, погодилась вона співпрацювати з нами. Ну ще б вона не погодилась, все-таки ціною свого життя детектив зміг якісь кілька хвилин вибити для того, щоб дівчинка змогла втекти. Так, ну що ж, давайте запитаємо. Чому вбивця шукає її? Це ж цікаво б дізнатись. Мене вбили, коли я прослідив за цим уродом до твоєго дому. Интересно, зачем ты ему нужна? Думаю, этому уроду была нужна моя мама. А я ведь никто. Невидимка. Мы постарались, чтобы было именно так. Не все жаждут публичности. Так, нова зачіпка, мотив убивці. Давай быстрее. Так, не поспішай, треба нам дещо подумати. Де ця зачіпка у нас знаходиться? Дивимось, куди ж вона? Можливо, в основні справи? Так, ось вона, мотив вбивці. Це в справі церква. Вірогідно, дзвонар шукав матір свідка. Але для чого? Давайте спитаємо, навіщо мату шукало вбивця. Нужна твоя мама? Ну зачем? Вона, як я, но знайшла спосіб зарабатувати на наших способностях. Це могло привлечь к ней внимание. Отже, ми натрапили на сімейку медіумів, які можуть спілкуватися з примарами, духами різними. І, напевно, якусь інформацію передбачати, якусь ситуацію, або, можливо, бачити майбутнє. Так, які у нас ще запитання тут є? Так, спитаємо про заробіток. Давай швидше. Зарабатують на способностях? Да. О, может, ты ее знаешь. Ясновидящие, ее копы наняли. Составлять портрет. Убийцы. Прости. Я не в курсе. Сегодня я нашла это дома. Говорится про какое-то досье на звонаря. И точно ее почерк. Досье на звонаря. Наверное, в нем все ее записи по этому делу. И, вероятно, досье в участке. Правда? У
Можливо. Так. Можливо. Треба ще переглянути оцю зачіпку. Так, такі у відділку, напевно, записи матері по справі дзвонаря. Отже, вона знала, що він прийде, що прийде туди маньяк цей. Так, де ж тепер знаходиться її мама? Ну і де твоя мать? Наверное, умерла. Она бы меня никогда так не бросила, нет. Я не знаю, где она. Но тут замешан звонарь, это совершенно точно. Не зря он сегодня сюда приперся. Так, если он ее убил, зачем возвращаться к ней в квартиру? Я не знаю. Слушай, но не накручивай себя так. Ладно, молчи. Мені пофіг. Так. Отже, ми тепер не знаємо, власне, іде матір цієї дівчинки і справді ще шукав такі цей дзвонар, окрім дівчинки. Можливо, ще щось. Можливо, досьє на нього. Так. Давайте спитаємо. Давай быстрее. Чому вона була в квартирі? Ну ладно, что ты делала в своей квартире? Я там живу, Шерлок. Ну, ладно, жила. Пару дней назад моя мама пропала. Мы редко видимся, но раньше она не исчезала. Ну, вот так. Так, далее. Почему ты там не живешь? Потому что такие, как вы, вечно просят о помощи. Непременно хотят еще раз поговорить с близкими, разгадать очередную безумную загадку. Я люблю маму, но не могу долго жить в одном месте. Не хочу, чтобы меня обнаружили. В детстве я тоже редко дома бывал. Знаю, это бесит. Але тут різні обставини. Різні обставини. Не хотіла ця дівчинка спілкуватися з цими примарами. Так, і ще одна тут зачіпка. Отже, матір таки справді цієї дівчинки пропала. Скоро я свалю відсюди. І тепер пробую це питання. Ти раніше бачила моєго вбивцю? Можешь хотя бы предположить, кто это? У вас копов совсем нет улик, что ли? Если вы спрашиваете людей про убийцу. Понятно, почему вам помощь так нужна. Я опрашиваю не людей, а свидетеля, чью жизнь только что спас. Ты в опасности. За тобой нужен присмотр. Копы умеют искать людей. Я нашел тебя и маму твою найду. Я готов взять твои проблемы на себя. Ни за что. Пойми, я, конечно, очень благодарна тебе за спасение, но твои проблемы твои, а мои мои. Вот они. Ну что, удачи тебе. Счастливого небытия. Эй, погоди-ка. Куда пошла? Погоди секунду, послушай. В этом замешана твоя мать, значит, мы должны работать вместе. Работать вместе? А что ты можешь? Ты труп! Отстань! Оставь меня в покое! Она явно что-то знает. Ее нельзя отпускать. Тут должен быть другой выход. Ну, тепер ще не вистачало бігати за дівчинкою. Отже, нам потрібно вистежити свідка. І нам пише, що свідка, ну ми це і так знаємо, свідка не можна втрачати, тільки, звичайно, що тільки вона нам зможе допомогти знайти дзвонаря, окрім того, що вона медіум, так її матір, напевно, якимось чином причетна до справи цього. Ну, вона причетна тим, що складала портрет
його, але можливо ще й пропала завдяки цьому маньяку. Отже, хотів я ще глянути, на жаль, не можна. Так, глянемо. Ось тут у нас декілька зачіпок з'явилось, декілька можливостей. Це от особистість вбивці. Свідок незнайома з вбивцею, нам повідомляють. І стоїть одразу питання, хто зі знайомих бажав смерті нашого детектива. Ну от тепер прояснюється потихеньку, можливо, ось ця уліка стає більш логічною. Але, звичайно, це було б дуже примітивно, хоча все-таки сумніви спостерігаються щодо взаємної ворожнечі цього от Бакстера до нашого Ронана. І у нас тут ще голосний крик. Бачите, Ронана цей крик дезорієнтував. Це якась така слабинка, мабуть, примар. Отже, нам потрібно швидко звідси вийти, але яким чином? Яким чином? Вікно-то закрите. Ми ненароком зачепили на цю от палку, яка підтримує вікно відкритим. І треба якомога швидше знайти вихід. Чи буде тут вихід? Так, буде вихід. І напевно нам... Так, нам знову знадобиться наш улюблений котик. Бо без нього ми, на жаль, не звідси не вийдемо. У відкрите вікно у нас є можливість зараз вистрибнути. Так. Чудово. І куди нам потрібно? Нам треба до ліфту швиденько дістатись. Ось він, ліфт. Так. Вона мала вже звідси вийти. Але ми не знаємо, куди вона пішла. Ми не знаємо, куди вона пішла. Стой, стой, вернись. А ось вона куди пішла. Куди пішла? Да, извините, но я вернусь, святой отец. Будь осторожна. А ось і проблема. Ось і проблема. Нам необхідно її наздогнати, і нам підказують, що за допомогою полтергейста примара може діяти. На що здіяти? Не прочитав я, на що саме. Зараз прочитаємо. Десь, мабуть, в можливостях примари. Я так підозрюю. Так, це полтергейст. Ми можемо, але не зрозуміло на що. На що ми можемо впливати? Треба відшукати обов'язково. Що ж може бути? Який вплив ми можемо застосовувати? Так, нових у нас немає. Добре. Будемо досліджувати, на які об'єкти ми зможемо впливати. Священник пішов. На жаль, через нього ми тепер не можемо вийти. І нам треба буде відшукати, яким же способом все-таки перейти оте болото.
тягуче, щоб в нього не потрапити. Але це вже ми зробимо в наступній серії. Будемо тепер наздоганяти нашу єдину свідка, єдину зачіпку по нашій справі. Ну а на сьогодні ми вже будемо завершувати. Все-таки встигли ми сьогодні дещо дізнатися корисного. І саме головне, що справа нарешті почала вже просуватися набагато краще. Перед цим були лише пошуки, а тепер ми вже хоч якусь інформацію знаємо, і залишилось тільки не дати дівчинці піти. Якщо вам сподобалась сьогоднішня серія, ставте великі пальці вгору, запрошуйте друзів, знайомих, обговорюйте і коментуйте відео на каналі Дені 3D. І очікуйте наступних серій, буде цікаво. Дякую вам за увагу, на все добре.